Ми раді вітати в нашому ефірі Олександра Поворознюка, командира добровольчого батальйону за Петрівщину, аграрія з Кіровоградщини і президента клубу футбольного клубу «Інгулець». Пан Олександре, вас вітаю в нашому ефірі. Слава Україні, слава ЗСУ! Героям слава і, звичайно, слава Збройним силам України. Ми вас, насправді, дуже раді бачити не тільки просто тому, що це ви, з вами цікаво поговорити, але й тому, що ми дуже довго намагалися упіймати вас на інтерв'ю, тобто упіймати вас на місці з інтернетом. І от близько тижня це тривало. Розкажіть, ви постійно були у важливих справах. Що це за справа? Чим займаєтесь зараз здебільшого? Посівною, аграрними справами? Чи русньою, ДРГшниками і справами батальйону? Значить, колгоспом не займаюся з початку війни. Моя задача – фінансувати, щоб зарплату люди отримали вовремя, щоб було чим сіяти і все остальне. Там є кому займатися. Я в глибокій темі воєнній, тому туди, куди я їздив, я більше нічого по інтернету казати не буду, бо я вже третю неділю сходжу з ума. Тому що те, що я говорив, вороги використовують його як наживку. І виходить, туди, куди я проходив свободно, я зараз не можу пройти, навіть курка не пробіжить. Тому не хочеться б на цю тему говорити зовсім. Давайте після війни про мене будуть говорити, напевно, більше люди, і мені це буде більш приємно. І тоді, коли вони розкажуть все те, де ми були, що ми робили, то всі можуть просто здогадуватися і думати, як це воно було. Але на сьогоднішній день, коли ми говоримо, що ми робимо і як ми це робимо, то всі думають, що це казка. Угу. Ну, принаймні, в загальних якихось, я не знаю, не цифрах, але принаймні уявленнях, на вашому рахунку, скільки упійманих або москалів, або ДРГшників, от скільки ви знешкодили? Ну, про це завжди тяжко говорити і цим хвастатися. Скільки знешкодили, я не хотів би, я скажу, що після першого орка, знаєте, мабуть, суток-двоє він мені снився. І мені тяжко було зрозуміти, що в 51 рік я став вбивцею, розумієте? І про це якось говорити, я двоє суток не міг заснути. Я потім пішов в церкву і говорю, батюшка, я не можу просто собі оцього простити, що я в 51 рік состоятельна людина і вбив людину. Він каже, ти не першого вбив, і не останнього, а ти ж його не вбив, не пішов до нього в двір, ти не пішов до нього в хату, ти не пішов на його землю, а ти ж просто захищаєш свою землю, він прийшов до тебе, ти захищався, а ти, синок, должен зрозуміти, що це війна, а на війні, якщо не тебе, не ти, то тебе. Якось так. І трошки мені крила трошки розправились, тому що, чесно, було тяжко, і про це говорити якось, це, знаєте, хвастаться цим, я вважаю, це неправильно. Чи є у вас просто загальне уявлення, відчуття, скільки може тривати ще зараз війна? І, власне, чи може вона поширитись далі на території? Я знаю, що отримуєте ви і Кіровоградщину, решту областей утримують, але русня постійно намагається пробиватися далі. Значить, Одесу, Ніколаїв, Кривий Рог не взяти їм ніколи. Ніколи. Якщо вони пройдуть між Ніколаєвом і Кривим Рогом і підуть сюди, якщо в них там є якісь інтереси, там, не буду казати куди, але я знаю куди, то вони тут пізділей таких получать, що вони, мабуть, забудуть цю дорогу навсігда. Танків тут точно не буде. Ні орка, блядь, ні танка на Петрівській землі точно не буде. Я вам відповідально заявляю на сьогоднішній день. Тому що те, що ми на сьогоднішній день маємо для захисту свого краю, повірте, хватить, блядь, на них всіх. Ще й можна було б іти в наступлення. Нам вже Солослова, це треба з ЗСУ. Тому ці всі питання, вважаю, що Залужний, все, що він робить, він просто красавчик. Йому просто, блядь, респект і уважуха. І те, що він робить на сьогоднішній день, повірте. І Херсон буде наше, і все буде наше, повірте. На це все время, тому що не все так просто. Якби можна було все говорити, я вам би зараз розложив всі карти, і ви б зрозуміли, що так, дійсно, це майбутнє, і це, ближайше майбутнє. Але
Навіть за ближайше майбутнє поки нічого говорити не буду, тому що ну, ті плани, які є на сьогоднішній день, вони збудуться однозначно. І Херсон буде нашим однозначно. Тому запевняю вас з відповідальністю. Ми чуємо також від експертів, і від певних представників теж і політиків про те, що російська, взагалі їхні ресурси і щодо особового складу, і щодо техніки, вони так чи інакше вичерпуються. Одні повільніше, інші швидше, але треба їх поповнювати, зокрема людські ресурси. Але Путін так і не оголосив загальну мобілізацію і відверту війну, не оголосив на 9 травня. Як ви думаєте, чому? Тому що всралися. Чому? Ну як почому? Тому що вони реально розуміють. Вони просто, ну, розумієте, українська армія на сьогоднішній Збройні Сили України по духу перша армія в світі. Повірте, я знаю, про що я говорю. Якби в нас було те оружие, що в наших западних партнерів, то, повірте, сюди б ні одна нога не ступнула. Але, ну, по духу ми самі сильні, по духу ми переможемо все. Знаєте, от, ситуація складується, я вам просто скажу про своїх хлопців. Да? Спочатку перші дні, там, ну, знаєте, якийсь так страх такий був. Потім на другий день війни я зробив те ексклюзивне звернення. Ну, то просто був емоції були. Ну, я просто всі, я знаю, що тут всі дивляться на мене, яку позицію займу я. І більшість так і зробить. І от я просто висказав все, що я думаю. Я зайняв свою громадянську позицію, я підтримав президента. І от перші дні такі були, знаєте, як вроді би дивлюся на хлопців, як вроді би чогось боїться. Потім дивлюся, днів через 10 проходить, хлопцям починає ставати похуй все. А потім проходить ще неділька, щоб ви понімали, що для українського народу, коли йому стає похуй, то страшно стає всій планеті. От воно так і вийшло. Ці час нам абсолютно похуй всі. До нас ніхто не дойде, до нас ніхто не прийде. Тому що все те, що ми маємо, і наш дух український, блядь. От бачите, в нас на шевронах в моєму батальйоні написано «Наша доля – тільки воля». А ми свободна країна, ми свободний народ, блядь. І нас свободу забрати нереально. Це 100% нереально, але знаєте, що цікаво? Обговорити тих людей, які змінили зараз свою позицію під час війни. Ну, змінили, не змінили, вони, мабуть, скажуть, що вони завжди були за Україну з народження, але ну, я навіть нагадаю конкретні прізвища, наприклад, такі як Добкін, як Онуфрій сам, патріарх Московського патріархату Церкви Української Православної, і, наприклад, Вілкул, який зараз, ну, не просто патріота. Він ще й влаштовує, так би мовити, організовує оборону Кривого Рогу. Так от, різні люди є тими, хто, ну так можна сказати, перефарбувався під час війни. Раніше в них була риторика, яка фактично підтримувала агресора і ворога. Зараз вони стали різко патріотами. Як на вашу думку, повірити їм, пробачити чи ні? Дивіться, давайте почнемо із Вілкула. Да? От, я розумію, що ви маєте в виду, що там перефарбувався. Вілкул ніколи не перефарбовувався. Вілкул був патріот свого міста Кривий Ріг. І що б там хто не робив, що б там хто не розказував, або за нього, або за його батька голосували мінімум 70% виборців. Ну, це дорогого варте. При любій владі, при любих виборців. Вілкул зайняв свою громадянську позицію таку саму, як зайняв я. Я теж за Зеленського не голосував. Я теж в нього спочатку не вірив. Я в нього повірив тоді, коли почали зробити в Україні робитися дороги і все остальне. І на сьогоднішній день про Зеленського ніхто не може сказати єдину про чоловіка, просто про єдиного президента, про якого нельзя ніхто нічого не може сказати. З ким би я не говорив, що він щось украв? Ніхто. І це просто є позиція, яка приваблює, яка от мене, ну, я за нього готов душу віддати. От просто ну, до кінця буду з ним. От просто мені треба нічого, ні депутата, мені треба ніхуя абсолютно. Я просто за справедливу, щоб оцю всю пиздоту почистити, щоб Україна стала чище. І все, і тоді жити стане краще. Що стосується Вілкула, хочу ще раз звернутися. Щоб ви розуміли, Херсон
Підараси здали, просто здали, сука, і за це кожен хто-то відповідає. І відповість, блядь, отаких людей треба розстріляти на площаді, прямо в Херсоні, щоб люди потім зрозуміли, що вони підараси за два дня, блядь, до вторження, блядь, вони розмінували мости, які були заміновані. Їх треба просто порубати, сука, на куски. І я думаю, що Зеленський знає, як це зробити. Демократія, блядь, повинна закінчитися отам, де почалось предательство, блядь. А тепер я вам скажу далі. Кривий Ріг. Була така сама хуйня. Там теж, бля, пообрізали, бля, всі заміновані кабеля і все остальне. Ждали орків, бля. Але враховуючи те, що Вілку, бля, на своєму місці і Вілку дав команду перевірити, убедитися і пішли туди провіряти. Прості майори, капітани, СБУшники. І вони знайшли це все. І Вілкул просто красавчик. Не було Вілкула. Хто знає, що було б ще з Кривим Рогом в тому числі. Але це він зробив усе, що на сьогоднішній день Кривий Рог узяти невозможно. І ніколи вони туди не підуть. А якщо підуть, то получать такої пизди, що вони назад не спіну до Крима добігти. От і все. Ну, а наприклад... Тепер далі ми хотіли про кого ще? Про так, що, про... я говорила про Добкіна і про Онуфрія, наприклад. Онуфрій став на захист українських військових на початку війни. Він почав ще говорити там багато про те, що це от війна, що Росія там напала. Ну, фактично, він вже використовував ті вирази, які раніше від нього не очікували. Але все ж таки зараз російська ця московського патріархату православна церква не виходить з-під російського протекторату, з-під якраз московського протекторату. Тому чи вірите ви в цей патріотизм прояв? Ну, Михайло Добкін теж, ми пам'ятаємо під час його, так би мовити, справ на Харківщині, він все одно був ближчий от до тієї орбіти. Так? І, власне, зараз він теж робить патріотичні дописи і так далі. Дивіться, давайте по очереді. Я вам скажу спочатку про церкву. Да? От про церкву я підтримую повністю позицію президента, що це все не на часі. Я думаю, що закінчиться війна, і тоді ми все розставимо на свої місця, і в рамках законодавчої бази, яка прийде в Верховна Рада, ми розставимо всіх, поставимо всіх на місце. Ну, це перше. Зараз вони на часі будоражать населення України. Що касається Добкіна, то такий як Добкін, я казав уже свою думку і кажу. Якщо вони виїхали з України після 24 лютого, значить вони виїхали або по якійсь довідці, яку купили за гроші, або виїхали за взятку, яку взяли таможенники чи пограничники, то таких людей треба лишати громадянства України, блядь. І для них Україна повинна бути закрита. Крапка. Якщо є такі люди, і ще раз хочу повторити, щоб мене правильно зрозуміли, є такі люди, які виїхали до війни і залишилися там, і почали займатися волонтерством, допомагати. І це, ну, є кому доказати, що вони дійсно працювали і робили. Це інше питання. Я вам говорив і ще раз говорю. Я багато знаю таких людей, і знову ж таки назову і ще одного чоловіка, який під час до 24 лютого був у Австрії, у Вені. Йому 28 февраля, 28 лютого було день народження, він вийшов на балкон, випив 100 грам, закурив сигарету і каже, я поїхав на Україну, там моя земля, я буду її захищати. Все, крапка. Він приїхав через Венгрію, бо вже самоліти не літали. Прийшов у Берегівський воєнкомат і каже, направте мене, куди вважаєте за потрібне, я хочу воювати. Він зараз прийшов до мене, він заступник мого батальйону. Це Журило Руслан. От Журило Руслан, щоб ви розуміли, це не менше багата людина, чим Добкін. Це просто буржуй, але він щирий українець, він патріот. І він прийшов і доказав те, що він готовий захищати свою країну, він готовий вмерти за свою країну. І це на дорогого стоїть, я вам скажу так. Ну, от вам і приклад. Добкін і Журило Руслан. От і робіть висновки далі сам.
Я хочу скористатись моментом зараз нагадати, що варто підписатися на наш канал для того, щоб не пропустити ось такі інтерв'ю в тому числі. Тому, друзі, натискайте кнопку «Підписатися», залишайтеся з нами і надалі. Пане Олександре, я хочу запитати тоді про інших політиків, які могли би бути вже за кордоном, наприклад, в Росії. Це Медведчук, який навіть пропонував, навіть сам він робив заяву про те, щоб його віддати до Росії в обмін на наших військових, але чомусь Росії він не потрібен. Чому не потрібен? Чи може Росія бреше про те, що він не потрібен? Чекає якогось іншого моменту? Це за Медведчука? Так. Ну, це все ігра. Вони роблять вид, що він не нужен, а на самом ділі виторговують собі удобні варіанти. Ну, повірте, президент теж не дурак, він це все понімає, розуміє. Я думаю, що за Медведчука один на один не буде ніякого обміну. Вспомните мої слова. Один на один, а один на багатьох буде? Один на багатьох, можливі варіанти. Я допустим, якщо вони віддали б усіх за Медведчука, то хуй на нього на того Медведчука. Хай іде нахуй собі за руським кораблем, а хлопці хай йдуть додому. Жителі там вже дуже багато кого просто похватали, блядь. Просто, блядь, автоматом похватали, попривозили, блядь, і держать там в таборах, блядь. Я вважаю, що за одного довбойоба вернуть цих хлопців, це нормально. Ще в нас є питання з чату. Нашого, значить, люди питають, в Україні паливна криза. Чим ви заправляєте свій танк, як ви його віджали у Русні? Ну, про це ціла історія. По-перше, мене вже ці інтернети так доїбали, що до мене вже СБУ приїжджає, отдай танк, блядь. Ну, я їм один хуй нікому нічого не дам. Після війни отдам все. І до танка там було ще КАМАЗ з оружієм, ми його йобнули. Ну, я все пороздавав людям, і в мене зараз, ну, скажімо так, не батальйон, а вже армія. Тому все буде здано, нічого мені не треба, все під розпис видається, журнал ведеться, але все дам після війни, після перемоги. От тільки перемогу відгуляємо і все здамо. А танк заритий один ствол, блядь, виглядає на позиції, там, де должні передположительно йти русаки, а вони в другому путі немає. Тому того танка я не віддам, він з повним боєкомплектом стоїть, охороняється і жде, поки місця пиздота прийде і їхнім же танком, їхнім салом по їхнім губам, блядь. Получать пизди таку, що, блядь, мало не покажеться. Ну, а все ж таки з паливом знаходите десь його зараз? Я той танк гнав, блядь, півтори суток, щоб ви понімали. Я проїхав 5 кілометрів, блядь, виходить, блядь, заглох танк, блядь. Потім, поки ми закачали, це, блядь, ну, це дуже довго це все розказувати. Але ми його півтора суток гнали, блядь. Поїхали, я ж думав, що, ну, 100 літрів привезу, вілью, і нам хватить, який там хуй. Ще через 60 кілометрів закінчилась солярка. Там, блядь, я ж не знаю, скільки він там їсть. Це ж не трактор, це можу по джендіру, там, по МТЗ орієнтуватися, а потім не знаю. Ну, так що там ціла історія була. Я думаю, що там люди розкажуть це все, тому що, ну, люди це все бачили, і люди розкажуть, як ми верталися в село, просили солярки, де є, блядь, так що, ну, все розкажуть. Ну, але люди допомагають, так? Люди, ну, в нас люди просто, блядь, ви не розумієте, наскільки це зараз об'єднана країна, це, блядь, така сила, зараз можна гори перевернути. Я боюся, знаєте чого, що якщо ми підемо в наступлення і блять, видавим їх за свої, вже станемо на свої кордони, блять, хлопців буде просто остановити, ну просто важко. Я не знаю, як це завжди зробить, але, ну, я боюся, що ми точно не хуйнули на Урал та на Мозир, блять. Не підемо на Урал, все одно нам співіснувати якось з росіянами треба буде по сусідству, так чи інакше територіально ми вимушені до цього. Як ви бачите в подальшому, от умовна ситуація, закінчилася війна нашою перемогою, ви їдете відпочивати кудись на море, наприклад, і там в готелі в сусідньому номері росіяни, от як з ними спілкуватись взагалі? Ночі випали з балкона, ну, як варіант. Ну, це так, все, що в голову бисто прийшло. А потім я щось придумаю. Ну, чи є взагалі хороші руські, з якими ми можемо, не знаю, ну, або не дружити, ну, з якими ми маємо спільні цінності, які можуть реально бути адекватними і підтримувати Україну? Є. Хороші должні пливти по течії в гробах, а погані проти течії, но в гробах.
Щодо вашого відомого того емоційного звернення, яке стало, в принципі, хітом після того, його поклали на музику. Ну, і ви там багато говорили про підтримку Зеленського. Чи і зараз говорите теж не одного разу, так? Чи звертались до вас після цього з Офісу Президента або сам Президент, аби подякувати за цю підтримку? А за що дякувати? Це моя громадянська позиція. За що мені дякувати? Ніхто до мене не звертався, ніхто мені, ні з ким я не говорив. І вважаю, що це було б неправильно. А навіщо? Це моя громадянська позиція. А що, такий один думаєте на Україні? Ні. Просто ви зрозумієте одне, що те, що в людей в душі, ну це, повірте, ну навіть не в одного другого, а майже в кожного, воно в душі, а тільки не кожен може сказати це в вічі. От і все, ну немає духу сказати. У мене його хватило, я сказав. От і все, ну ви просто не розумієте. Я їду, ось зараз мені президент футбольного клубу «Минай» із Ужгорода подарував машину на батальйон для пулемета, тому що я спиздив русаків ДШК, блядь, і мені треба було десь поставити на такий, щоб з кузовком була машина. Він мені подарував на батальйон цю машину, і дуже дякую йому за це. І ми їхали, так поки доїхали до Ужгорода, ну, ви просто не розумієте. Мені на кожній заправці хоч балаклаву одівай. Ну, і не треба ні грошей, нічого. Мене заправляли, мене кормили. Ну це взагалі. Я не привик до себе такої. Ну, я привик собі в колгоспі спокійно жити, робити там. Ну, такої уваги, ну не привик я до себе просто. Ну, для мене це трошки дико. Бачите, можливо, тоді назад... говорите те, що людям хотілося би почути зараз. Ну, я просто говорю те, що воно є. Я не те, що воно, повірте, я не говорю те, що людям хочеться почути. Це різні речі. Я говорю те, що в людей в душі, в кожного майже, але він його не може сказати отак, як я скажу. Просто він той боїться, то зависимість, яка є. А мені похуй, я, бля, нікому нічого не должен, я ні від кого не залежу. Я сам по собі був, є і остаюся. Я свої гроші, які заробив, і всі дома, які построїв, і всі машини, які купив. Я купив, задекларував, дивіденди заплатив, налоги заплатив, все заплатив. Тобто я нікого не боюся. Ви думаєте, якби було мені щось пред'явити, то Юлія Тимошенко із Порошенком не зробили б вже цього? У них тільки один варіант, застрелить мене нахуй і все. От поэтому, а врахуючи те, що я різаний, стріляний, блядь, і чувство страха в мене потеряно з дитинства, ну... Якось отак. Ну, я знаю, що вони можуть це зробити, я знаю, що вже є погрози в мою адресу, там і смски приходять, і там серед ночі ліві люди дзвонять, розказують, що ти б лучше цього не робив. Але мені це все знаєте, блядь. Я говорю те, що думаю, і горжусь тим, що я можу сказати це в вічі. Ну, до речі, цікаво, ви згадали про Порошенко і Тимошенко, і я пам'ятаю те ваше звернення, ви там сказали, що до Володимира Зеленського, що в першому турі за нього не голосували, так? А мені цікаво, знаю, що Порошенка, Тимошенко ви теж критикуєте. А чи можете поділитися, на чиєму боці були ваші симпатії тоді, за кого голосували в першому турі? Вообще ні за кого. Вообще ні за кого. Я не вірив у Зеленського і не думав, що з нього може вийти нормальний президент. Але пройшов час і подивився, як він почав братися і щось змінять в Україні, і це видно стало було по дорогам. То, щоб ви розуміли, я вже на місцеві вибори, я вже очолював партію «Слуга народу». І все. Хоча я вам скажу по-чесному, що я у «Слугу народу» очолив тільки того, що, щоб нікого не пустити в район. І все. Тому що в області я відмовився і від області, і від району. Я просто стався в ОТГ, щоб сюди нікого не пустити. Тому що... Потураєв такий є, який відвічав за вибори у Кіровоградській області. Він продав нахуй всю партію з патрохов. Тому, ну, я тоді ще сказав, що, блядь, ну, з такими довбойобами мені не по путі. От і все. Ну, тобто ви підтримуєте президента Зеленського, але не всіх в його команді? І половину з його команди, блядь, я порубав би на куски, блядь. Це предателі і змінники родини, блядь. Блядь, майже половина, блядь. Ну, це просто, блядь, ну... Якщо він, блядь, попав, от давайте візьмемо одного чоловіка, да, Розумкова. Зараз там, блядь, під нього настраюються, під нього там, блядь, хочуть партію якусь відкрити, блядь. І розказують, що якби не Розумков, блядь, то де був би Зеленський? Блядь, ну в мене встречний вопрос. Ну не було б Зеленського, де ти, сука, був би?
Ну от, блядь, ну кожний, блядь, хвалить своє корито. От кожний, блядь, хоче от показати, що який він. Та що ти, блядь, можеш без президента? На його імені зайшли туди в Верховну Раду, блядь, більше 10 тисяч гривень в руках не держали, блядь. А потім їм предложили, говорять, на 50 тисяч доларів, тільки нажми на кнопку за то. Ну, спокуса, ну як він може удержатися, блядь? От і вся проблема. От таких, блядь, підарасів почистить, блядь, і буде все по-іншому, все буде по-другому. Зараз нас, поки ми ще йдемо до нашої перемоги, людей цікавить все ж таки посівна, в тому числі, чи буде в Україні хліб. Росія запускає інформацію, що буцімто в Україні буде неминучий голод. Чи буде таки в нас хліб цього року і наступного? Голодовки точно не буде, я вам можу запевнити. Голодовки в Україні точно не буде. Проблема може бути у Саудовській Аравії, в Єгипті, ті, хто в нас покупали, куди ми експортували, а там може бути проблема, в тому числі і у Європі. Тому я б європейцям совітував би зараз побистріше нам давати все оружие, щоб це все побистріше закінчилося, щоб менше ризика у них було, що в них буде голод. В них може бути, у нас не буде. Пан Олександр, я вам дякую за цей прогноз, дякую за вашу щирість, дякую за вашу роботу, яку ви зараз робите на захист країни, і дякую за те, що знайшли час, долучились до нашого ефіру. Спасибі вам і слава Україні! Слава Україні, слава українській нації і пиздець Російській Федерації! Дякую. Абсолютно точно. Підтримую. Дякую. Олександр Поворознюк, командир добровольчого батальйону «За Петрівщину», був з нами на зв'язку.